Після лікування зубів хлопчику стало погано, а через деякий час він помер. Що кажуть у лікарні та які результати судово-медичної експертизи? Ветеринар з Криму Ілля Литовченко від початку повномасштабної війни безкоштовно пролікував понад 2000 тварин військовослужбовців. Криміналіст Тарас Пиріжок розповів про службу на деокупованих територіях Харківщини та Херсонщини. Спортсмен із Тернополя Володимир Стецюк здобув срібло та бронзу на всесвітніх іграх єдиноборств. За даними судово-медичної експертизи, попередня причина смерті хлопчика з Тернопільщини після лікування зубів – гостра легенево-серцева недостатність. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Тернопільської обласної прокуратури. Нагадаю, 13 листопада після лікування зубів хлопчику стало погано і через деякий час він помер. Дитині був рік і 10 місяців. Про це повідомили на сайті Головного управління Нацполіції в Тернопільській області. Медична директорка Тернопільської обласної дитячої лікарні Алла Філюк повідомила Суспільному, що ситуація сталася у їхньому медзакладі. Мама звернулася до стоматолога. Ну, це наш стоматолог робить санацію зубів. Аналізи всі були привезені мамою з Бучацької, ну, з відсімейного лікаря. Вона до лікаря просилася, телефонувала, присилала ті зуби, фотографію. Карієс, звичайно, що там ураження карієс. Вони привезли ехо серця з Бучацької лікарні. А написано, що ніякої патології немає. Називати ім'я та прізвище стоматолога, який лікував хлопчика, кореспондентам Суспільного у медичному закладі відмовилися, але повідомили, що він і далі працює. Цей факт слідчі внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Про це повідомили у Нацполіції. Військовослужбовець Василь веде свою собаку Адель до ветеринарної клініки. Добрий день. Доброго дня. Хто там у нас? Аделечка, привіт. Вітаю вас. Вітаю. Що вас привело до нас? Дивіться, маємо трішки сопельки і загально ми хочемо обстежитися. Проходьте, будь ласка. Дякую. Ветеринар Ілля Литовченко з початку повномасштабної війни безкоштовно лікує тварин військовослужбовців. Ми працюємо всі задля однієї мети. І як тільки нам вдалося відновити роботу клініки повноцінно в березні місяці, ми почали допомагати також і Збройним силам України, представникам ДСНС і парамедикам. І наша допомога базувалась саме на тому, що ми безкоштовно надавали лікарські та діагностичні послуги, що продовжуємо і по сьогоднішній день. Більше року військовослужбовець Василь та дворічна Адель відвідують ветеринарну клініку. Ілля Геннадійович нас подивився, обстежив, назначив лікування. І от коли вже прийшлося діло до розрахунку, вже тоді нам було повідомлено, що ЗСУ тут обслуговується безкоштовно. Ну, трошки було неочікувано, не знали, як реагувати, але, звичайно, дуже приємно. Ілля працює ветеринаром понад 12 років. Щодня приймає приблизно півсотні домашніх улюбленців. Як правило, зранку звертаються пацієнти для планових заходів, ну і інтервально також на вечір. Це найбільші моменти напливу пацієнтів. Ілля Литовченко родом із Сімферополя. У 2014 році із Криму переїхав до Львова, а з 2019-го живе у Тернополі, де відкрив свою ветеринарну клініку. Окрім допомоги тваринам військовослужбовців, Ілля разом із своєю командою приймали собак і котів, яких залишили люди. Ми брали цих тварин на прилаштування. В нас не було багато місця, але близько 12 собак і 40 котів ми перетримували в безпечному місці, ми годували, по мірі вони знаходили свої сім'ї, по мірі в нас є навіть такі випадки, коли тварини повертались до своїх власників. Чоловік каже, першою твариною, яку він врятував, коли тільки починав працювати у Тернополі, була собака на ім'я Дора. Показують мені аналізи і я бачу, що тварина просто дихає через раз, просто це на хвилини. Я кажу, нам потрібне переливання крові, перша година ночі, ми можемо ризикувати, але нам треба знайти собаку. І людина каже, а в мене там колега живе, от прямо отут. І під дощем з однієї собаки просто на колінах, на асфальті відбирається кров і вливається в іншу.
На ранок це була вже зовсім інша Дора, яка дуже добре себе почувала. Ветеринар каже, в листопаді до клініки звернулись 40 військовослужбовців разом із своїми тваринами. А від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно пролікував понад 2000 тварин. Це різні тварини, це не обов'язково тільки собаки, це можуть бути і коти, це можуть бути навіть папушки, це можуть бути навіть кролики. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Старший інспектор відділу підтримки управління головної інспекції головного управління Національної поліції області Микола Ковальчук 32-й раз дає кров. Чоловік каже, сьогодні у центр служби крові прийшов разом з колегами. Кроводача – це обов'язок кожного поліцейського, бо ми маємо бути не тільки на варті у правопорядку, а й іншими способами допомагати громадянам. Особисто я вже кров здаю понад 15 років. Я думаю, що за весь цей період моя кров допомогла не одному життю врятуватися, або, можливо, хоча б вилікуватися чи повернутися до нормального життя. У Тернопільському обласному центрі служби крові є потреба у донорській крові, каже лікарка-терапевтка Віра Борейко. Потрібно і в умовах різних аварій, які трапляються на дорогах, і у зв'язку з тим, що йде і ротація хлопців на схід, вони бачать реальну картину, що там робиться, що кров відіграє важливу роль в порятунку наших хлопців. Лікарка каже, у центрі створили банк донорської крові від поліцейських. Тарас Пиріжок, криміналіст Тернопільщини, каже, у складі зведеного загону поліції ні службу у Харківській області. За його словами, там разом з колегами ексгумовував тіла загиблих від російської агресії людей. Також поліцейські обстежували будинки, що зруйнували російські військові. Якщо і до матеріальних втрат можна хоч якось і звикнути, то до втрат серед цивільного населення ніяк. Всі ділянки території на деокупованій Харківщині були дуже сильно заміновані. Це були як посадки, поля, а також деякі і дороги. Ми бачили дуже сильну руйнацію, а саме будинки були зруйновані до фундаментів, автомобілі розтрощені, цілі села були зрівняні з землею. Тарас каже, їздив і на Херсонщину. Згадує, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію. Вранці нам подзвонило керівництво і повідомило про сам підрив. І нас всіх негайно зібрали по тривозі, і ми вирушили у місто Херсон для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС військами Російської Федерації. Після самого підриву вода хлинула дуже стрімко, і рівень води піднімався близько 30 сантиметрів в годину. Після першої доби самої повені вода піднялась вже на декілька метрів. В деяких місцях вода досягала більше 6 метрів, і ця вода покривала дахи будинків. Тарас Пиріжок розповідає, за його підрахунком, за один день російські військові понад 500 разів обстріляли Херсон. Криміналіст каже, готується до інших поїздок на деокуповані території України. Війна триває і окуповано ще більше як п'ята частина території нашої України. Узагальнюючи мої ротації у Херсонській та Харківській областях, я здобув неоцінений досвід за таких тяжких умов. Війна закінчиться нашою перемогою. І кожен на своєму місці має зробити все, аби ця перемога стала найшвидшою. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопіль. Ці медалі хотілося б присвятити хлопцям ЗСУ, свою перемогу своєму тренеру, подякувати хлопцям, які боронять, і тренеру, який дав мені можливість колись займатися цим видом спорту. Спорт – це заміна свого здоров'я на медалі. Великий спорт. А загальний фізичний розвиток – це здоровий дух і здорова нація. Тренуйтеся і бережіть себе. Ці медалі армреслер Вадим Стецюк здобув на цьогорічних Всесвітніх іграх єдиноборств. Срібну медаль здобув на ліву руку, а бронзову – на праву у ваговій категорії до 100 кілограм. Вадим розповідає, збірна України з армреслінгу зайняла командне друге місце на змаганнях. У ній було 11 учасників у різних вагових категоріях. Для командного золота не вистачило кількох золотих медалей. Своїм виступом, каже спортсмен, задоволений. Боровся Вадим Стецюк з 6 спортсменами. Найважче, напевно, найцікавіше було боротися з малійцем. Чітко розумів, що рівень його техніки на низькому рівні, але генетично та сила була дуже така потужна. Для мене бій був, який мені запам'ятається на все життя. Я його виграв після цих поєдинків, я його
поважаю як спортсмена, який боровся до останнього. Перед самим виїздом на змагання, розповідає Вадим, у нього виявили проблему з лівою рукою. Діагностували бурсит ліктьового суглоба. Лікар сказав, що тобі потрібно спокій і мінімум 1,5-2 місяці нічого на ліву руку не робити. Але він не знав, що я на другий день вилітаю з Польщі вже в Саудівську Аравію. На що я посміявся і сказав, що можу такого з'їсти, що є дозволене і не є забороненим там препаратом, щоб трошки меншу біль відчувати. Ну, було трошки неприємно боротися, але з тою кількістю адреналіну і з тим азартом, який там за столом, було не дуже суттєво, чи болить вона, чи не болить. Вадим каже, готувався до ігор єдиноборств 2 роки, тому не виступити на змаганнях просто не міг. Зараз тренуватися на ліву руку чоловік не може, адже вона потребує відновлення. Для того, щоб не було там ремісії і на наступний рік воно знову не запалилося, прийнято рішення в цьому році вже ніде не виступати, зайнятися тренерською діяльністю, вести хлопців та дівчат на Кубок України, який пройде там через місяць, і відновлюватися, готуватися до наступного року, до поєдинків в Африці. Вадим Стецюк каже, здобуті нагороди дають можливість отримати звання заслуженого майстра спорту України. Це станеться після того, як до Міністерства молоді та спорту надійдуть офіційні результати змагань. Міністерстві будуть їх розглядати. Після того будуть подаватися, формуватися документи на присвоєння звання. Я так чітко розумію, що якщо я на ліву руку здобу медаль на праву, це вже дворазовий призер всесвітніх ігор. Ну і в такому випадку однозначно мали присвоїти. Як розповів Вадим, професійно спортом займається з 2008 року. З армреслінгом його познайомив його тренер, заслужений майстер спорту України Андрій Пушкар. Мене в цей вид спорту привів мій друг і товариш, тому в його пам'ять, в його честь буду займатися і продовжувати розвивати цей вид спорту. Хочу розвивати спортивну діяльність нашої теперішньої школи. Це школа Андрія Пушкаря. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільський власник салону краси Миколай Онищук освідчився співачці Ірині Білик на сцені під час її виступу у Львові. Миколай каже, поштовхом до зародження почуттів стали уроки вокалу, які він почав брати 9 місяців тому. Тоді він виконував пісні Ірини Білик та позначав її у своїх розповідях у соцмережах. Вона цим ділилася в сторіс. Потім я побачив, що вона, крім того, що ділилася в сторіс, реагувала на мої сторіс, деякі лайкала. Ну і одного разу вона запросила мене на концерт у Львові. Це був концерт пам'яті Кузьми, благодійний. Я приїхав, подарував їй квіти. Ми з нею поспілкувалися. Миколай каже, після цього спілкувались дистанційно. За цей час він переніс онкологічне захворювання. Та це не завадило освідченню, розповідає чоловік. Миколай придбав букет зі 101 троянди, замовив каблучку з діамантом і вийшов на сцену під час концерту. Чесно кажучи, я і не до кінця, ну, тобто я вірив, що скаже так, але я сумнівався. Я це робив щиро, я подарував емоції їй собі, а що буде далі, ну, чесно покажу. Дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.